Він так обняв, потім так розвертає мене, і при чому сході сонця ми цілуємось. І так це було приємно. Цього року ви відсвяткували золоте весілля, про яке він забув. Прем'єра «Поза очі» про Ніну Матвієнко. Діти хворі, а треба було йти на концерт. І він тікає з дому. Вони хворі, то ти сиди з ним. І ніколи в нього не було коштів. Оце ми жили за одну мою зарплату до 60 років. Мене не оберігали. У суботу об 11:00 на Інтері.